Обери свій образ від Палет. Палет – фарба номер один у Європі. Улюблений танець глядачів Санти Дімополос. До речі, в третьому ефірі за цей танець вона отримала 37 балів, так само, як і Юля Саніна. І мені здається, саме тоді Санта побачила в Юлі серйозну конкурентку, з якою вона неодмінно зустрінеться у фіналі. І це сталося, тож тепер треба тільки перемагати. Санта Дімополос, Макс Леонов і улюблений танець глядачів. Румба! Запрошується Санта Дімополос та Макс. Санта, привіт. Я за тебе болію з самого першого дня. Ми дивимося з дружиною. Мені подобається Санта. Ну, вона обалденна. Санта і Макс повинні побідити. Не саме технічна пара. Я за вас дуже сильно болею. Ви дуже класна. Особливо Санта, красоточка. І смотря, що многі говорять, что у тебя есть большой танцевальный опыт, но это не важно. Самое важное – это твое трудолюбие и так, как ты вкладываешься в этот проект. Спочатку я думал, что Санта – це чергова красивенька дівчинка, але потім я зрозумів, що вона дуже крута людина, молода мама. Я з малечою приглядаємо танці зірками. Я неймовірно вболіваю за Санту. Якщо брати до уваги, що вона мама, роботу вона проводить колосально над собою, щоб виступати так щиро, так технічно. Этот контент, который ты посвятила папе, растрогал до глубины души, так как я тоже потеряла папу. Дуже запам'яталося поцілунок з Надією. Там серйозний такий поцілунок був. Ох, як Максу пощастило з партнеркою, я б сам хотів з нею потанцювати. Так, а хто б не захотів, звичайно. Вболіваємо за Санту. Санто, народ з тобою. Наконец-то техніка і усердя должны побеждать в танцах со звездами. Санта, ми вболіваємо за тебе. Ти найтехнічніша, найемоційніша і найталановитіша. Перемагай. Скоро якраз Рождество, ми чекаємо Санту і победу Санти. Я вірю в тебе, Санта. Давай! На паркет для виконання румби запрошується пара номер 4 – Санта Дімополос та Макс. Макс Леонов, румба, на вокалі Марко Квітка і Кола в супроводі оркестру «Танці».
усім зірками улюблений танець глядачів. І судячи з усього, улюблений танець Санти. Він як десерт. Хочеться добавки і добавки. Браво, це справжній суперфінал. Владе, почнемо з тебе. Вибачте, але це не рівень фіналу. Це рівень супер-пупер-фіналу. Наскільки це було соковито, наскільки технічно, наскільки ви самі кайфували. Це відчуття, воно передається. Я думаю, що кайфували всі глядачі зараз. І я вам бажаю, щоб не тільки справдилося бажання людей, які чекають на Санту, а все ж таки, щоб бажання Санти справилося сьогодні, відбулося, щоб ви отримали тисячі, а краще мільйони смс. Дякуємо, Владе. Надя. Для мене це найкрутіший номер всього сезону. Так, в мене відчуття, що я зараз не на змаганні, а на якомусь майстер-класі. Дуже професійно і, звісно, дуже сексуально, а я таке люблю. Катерино, додасте кілька слів? Ход-ход-ход і потенціал планетних полюсов. Санта, чувствуєте ли ви себе первой? Я чувствую. Я победительница в любому случае по жизни. Для мене ви прима. Спасибо. От і з'ясували нарешті у суперфіналі стосунки. 4 на номер 7914 0900904. Голосуємо. Санта Дівабелос, Макс Леонов. Сьогодні суперфінал. Наступної неділі танців вже не буде. Переможця ми назвемо сьогодні. Хто це буде, залежить від вашого голосування. І ще один похід на балкон. Практично передостанній в цьому сезоні. І хто ж там нас на балконі зустрічає? І це Іваночко. Хто там, мені звідси не видно. Хто там на балконі? Тебе вони так постійно всі міняють. О, Боже, це ж наш відомий рокер. Ну, нарешті, друже, ти повернувся. Вітаємо тебе. Привіт, привіт, привіт. Так, а я знову господиня балкону. Вітайте біля мене Сергія Танченця, який не міг не прийти на фінальний ефір. Санточко, привіт! Радий тебе бачити. Макс, привіт! Санто, маєш можливість сказати все, що тобі накипіло за 14 ефірів нашим любим суддям. І від мене трошки додай. Я можу сказати тільки огромне спасибо за те, що ви такі у нас є, за ваші замічання, за ваші оцінки, за вашу підтримку. Це безцінно, правда. І я вас теж люблю, дякую. Особисто для мене це улюблений виступ у цьому сезоні. Скільки в цьому танці пристрасті, просто сексуальності. А ми готові почути оціночки. Ах, оціночки. Зараз подивимося. Сергію Івановичу, дякуємо. Отже, Григорій Чапкіс. Конечно же, 10. Конечно же. Тарапіва. 10. 10. Да. Сергію, Івана, як там на балконі? Ми дуже хвилюємося, Юра, тому що хочемо гарних оцінок для цієї неймовірної пари. Дуже хочемо. Продовжуємо. Оцінки, судді, судді, оцінки. Оцінки суддів. Катерина Кухар. 10. Єс, браво. І Влад Яма. 10. Загальний бал 40. Вітаємо вас. Друзі, і поки моя Іванна виглядає, переглянулася, виглядає як новорічна ялинка, від нас для вас подарунок. Макс, тримай. Макс, тобі. Спасибо, братанчик. Спасибо, дорогой. Голосуйте за цю пару, підтримуйте їх, будь ласка. Вони Івана, дуже на вас це чекають. BeFriend знімає стрес і зберігає мозок активним. BeFriend. Працюй спокійно та ефективно.